крижасик, и он заснял. Табак в каску свою на вушку ему насыпнял. Не может заснуть малюк, бо ведмедик его не спит. Бо він забагато сів меду, і зубчику нога боліть. Не може заснути малюк, на стусі у ляльки сльоза. Бо ляльку сьогодні в посілля на прогулянці в пайку осям. Треба її лікувати та поглядати там, де боліть. Так як це буде спати, бити йти не вміть. Не може заснути малюк. Це сону не йде. Він просто дуже цікає, поки мама в кімнату зайде. Поцілює у стіску його, малюху дідатка свого. Крізково в кімнаті утік, а тепер малюку заспить. Чи доспів не